В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш телевізійний ефір на каналі «Еспресо». Понад 70% українських громадян вважають, що ситуація в Україні розвивається в неправильному напрямку. Люди не довіряють і органам влади, і судам, і прокуратурі, і політичним партіям. Це результат останнього соціологічного дослідження Центру Розумкова. Чому ж українців така недовіра власній державі та її інституціям? Ми поговоримо про це з нашими гостями. Заступник керівника соціологічної служби Центру Розумкова Михайло Міщенко. Вітаю, пане Михайло. Да. Та заступник директора Інституту соціології Національної академії України Євген Головаха. Вітаю, пане Євген. Але перед цією розмовою давайте подивимося і послухаємо деякі результати дослідження Центру Розумкова. Будь ласка. Ситуація в Україні розвивається в неправильному напрямку, так вважає понад 70% опитаних громадян. Лише 14% вважають, що ситуація розвивається правильно. 16% респондентів думають, що Україна подолає проблеми за кілька найближчих років. Понад 47% вважають, що труднощі будуть подолані в більш віддаленій перспективі. Не вірять, що Україна здатна вирішити проблеми, майже 23%. Соціологи відзначають, що у порівнянні з минулим роком зросла кількість людей, які не вірять у свою країну. Найбільше довіряють волонтерським організаціям, збройним силам, церкві, добровольчим батальйонам, Національній гвардії, громадським організаціям, новій патрульній поліції. Натомість низький рівень довіри мають органи місцевого самоврядування, Національне антикорупційне бюро, президент України. Ще менше громадяни довіряють уряду, Верховній Раді, Національному банку, судам, прокуратурі, політичним партіям. Ну, от такі результати. Не знаю, чи хочете ви їх прокоментувати, пане Михайло, додатково? Ну, мені здається, що особливих коментарів не потрібно. Ну, я можу лише сказати, що певною мірою низький рівень довіри до органів влади є, так мовити, історичною традицією для нашого суспільства. На відміну від Росії, для яких властива певне... Пієтизація ставлення до влади, то для українців взагалі характерне скептичне ставлення. Це було помітно навіть в радянські часи, що навіть ніби влада була одна, але все-таки на Україні частіше можна було зустріти от саме таке скептичне ставлення до влади. І тому я думаю, що владі потрібно весь час доводити свою дієздатність для того, щоб їм довіряли. Поки що їм владі довести це не вдається. Пане Євгене, це насправді виглядає як така демократія з схильністю до анархізації. І вона має історичні корені. Ми можемо сказати, ну так, ми бачимо це опитування, кажемо так, от тут не було держави, тому що тут анархізація на першому місці перед демократією, перед державністю. Не треба перебільшувати роль історії, хоча вона дуже суттєва. Справді, в тій же Росії Єльцину наприкінці дуже не довіряли. Ну, Єльцину так, але інституціям ви довіряли. Теж, армії, ну, а ми армії бачимо, ми ж теж армії довіряємо. Ні, у нас дійсно дивна картина, недовіри вже 25 років, от вона так відтворюється з короткими сплесками довіри після переобрання влади. Я думаю, тут є такий важливий чинник, що люди в нас дуже персоніфікують державу. Вони не довіряють інститутам, насправді це... Не довіряють людям. Вони не довіряють людям, які уособлюють інститут. І, по-друге, це проблема... Ще недостатньо розвиненої культури політичної, а друге – це те, що в нас такий механізм приватизації держави колись відбувся, і ніяк ми від нього не можемо відмовитись. А тому кожен, хто приходить на владне місце, він розглядає це місце як приватну власність. 044-490-30-74 – це телефон прямого ефіру «Радіо Свобода». Ви можете телефонувати і задавати свої питання нашим шановним гостям. Я от що помітив, пане Михайло, ви от говорите, що владі треба весь час доводити свою дієздатність. Це, ця парадигма, вона виключає необхідність того, що саме суспільство має відповідати за владу, яку вона обирає. Ну, останнім часом ми спостерігаємо тенденцію, коли люди все менше покладається на якогось можливого месію, який увійде у владу і щось змінить. Все-таки, так, і вони покладаються більше на себе. І тому ми, хоча ми спостерігаємо низький рівень довіри до влади, але не спостерігаємо якихось значних фактів розчарування суспільства загалом. Оскільки не було високих надій саме по відношенню до влади, то відповідно немає і розчарування. Люди розуміють, що вони повинні, якщо вони щось хочуть, вони повинні добитися самі. І я думаю, що це є позитивним моментом.
Я не знаю, наскільки це позитивно, і те, що люди просто не покладають надії на державу, яку вони, в принципі, яка має бути для них. Ні, ну, бачите, вони на неї покладають довіру у віддаленому майбутньому. Тобто, я ж кажу, вони бачать державу, яку особлено зараз конкретною владою, а взагалі держава, от те, що буде колись, подолає таке. Оце, коли в нас оці дві перспективи найближче і віддалено співпадуть, то буде непогано. Мені здається, що все-таки вони покладають більше надії на суспільство. Не держава подолає, а суспільство подолає. Це, мабуть, не одне і те саме. Це важливе все ж таки відмінність, погодьтеся. Ну, суспільство, да. Якщо так дивитись, кому довіряють, то достатньо нові. Скоріше, тут така ситуація. Люди схильні довіряти новим інституціям. От ці волонтерські організації, там Національна гвардія, бачите, все, навіть поліція. Нова. Не міліція. Так. І от все, що нове, тому ще довіряють. Все, що старе, за традицією – ні. Ну от, може нам перейменувати всі інші інституції, тоді буде щось змінитися. Ну, я ще хотів би відзначити таку певну революційну налаштованість суспільства. Все-таки дійсно люди сподіваються на все нове. Тобто для нашого суспільства характерна революційна свідомість. Тобто є якась, звичайно, не для суспільства, для всіх людей загалом. Але є певна частина, ну, Гумільов такий термін проводив пасіонарність. Пасіонарна частина суспільства, яка є таким мотором зміни. Це дуже небезпечна частина суспільства, хоча Гумільов, ви знаєте, такий достатньо проблемний був теоретик. Але оця саме ця пасіонарність – це найпроблемніше місце в його теорії рух. Бо пасіонарні – це ті, хто не думають перед тим, як щось робити. У нас, до речі, може, і занадто пасіонарів, які починають робити, не думаючи про наслідки. Давайте послухаємо дзвінок. Добрий день. Добрий день. Я так розумію, це тема довіри до влади. А ви знаєте, наші власті глибоко плівають, що ми о них там думаємо, що ми їм желаємо, куди б ми їх хотіли відправити. У нас нет реальних ритягів воздействия на них. Як ні? Чекайте. А чому немає? Ви виборець, ви можете прийти і проголосувати? Це що? Берут на этот раз. Ну, они как сидели на тех же коррупционных схемах, на бюджетах, на тендерах, на подрядах, так и сидят. Просто не выбрав, они становятся менее публичными. Но никто же не отбирает у них награбленное. У них льготы остаются, привилегии, связи. Они никак не страдают, понимаете, они ничего не боятся. Ну, стыда совести нет, это такое дело. Но у них же нет страха за содеянное, а содеянное страшно. Они же даже уже в крови по самые уши. Вот это страшно, что нет никакого абсолютно. Не то, что наказание, даже маломальская ответственность. Это слово ответственность уже заёрзали, дальше некуда. Какая ответственность? Где ответственность? Ну, я завжди вважав, що відповідальність – це той вердик, який ви винесете на виборах. І що ви не можете на виборах відповідальний вердик винести, те про вина не влади, а ваша. Мені так здається. Я не знаю. Ну, ви ж виходите з ідеальної схеми демократії. З демократичної схеми демократії, я вибачаюся. У нас своєрідна демократія. Ми ж знаємо, що партійні проекти в нас не можуть виникнути як ініціатива знизу. Потрібно завжди... Потрібний вождь. Вождь, да. А вождь – це той, хто може залучити фінансові ресурси. От і тут є, дійсно виникає проблема, як нам зробити з оце волонтерських усіх рухів, зробити такі партії реальні і до того ж ідеологічні. Бо наші ж партії всі, вони такі ж персоніфіковані, ви ж розумієте, як і держава у свідомості. От зробити з оцих волонтерських добровільних рухів без залучення великих грошей, ну, дієздатні ідеологічні партії. От тоді буде вибір. Ви от говорите про революційні настрої, а у вашому власному опитуванні видно, що першою партією по симпатіях населення є колишня партія регіонів, яка зараз називається опозиційним блоком. Ну, скажімо, там не одна партія, є кілька партій, які мають приблизно однаковий рівень підтримки. Але ж і частка тих, які готові голосувати за опозиційний блок, це все-таки менше 10% від всього населення. Тобто це не така вже велика частина населення, щоб говорити на підставі цих даних, що у нас домінуючі консервативні політичні сили. Врешті, сумарний рейтинг тих партій, які пов'язані, так чи інакше пов'язані з Майданом, він значно вищий, ніж рейтинг опозиційного блоку. Ну і ще я хотів би зазначити, все-таки по відношенню до того, що говорили, що влада зовсім не боїться і не зважає на громадян, все-таки зараз влада
усвідомлює те, що вона не може не зважати на думку громадян так, як це було ще кілька років тому. Все-таки Це прямий результат Майдану. Звичайно, еліта, наша політична еліта, це, мабуть, чи не саме найконсервативніша частина суспільства і найменше зацікавлена в якихось змінах. Але все-таки вони повинні якось діяти, щоб все-таки хоч якимось чином, хоч незначною мірою, задовольнити громадську думку. Давайте послухаємо ще. Дзвінок, доброго дня. Ой, добрый день. Я еще хочу. Вы понимаете, на выборах баллотируются лишь единицы среди тех, кто на самом деле обладает реальной властью. Ведь у нас всего, навсего избранных должностей очень мало. Слушайте, ну як? Чекай. То от ви зараз займаєтеся тим, чим займається кожний деукраїнський чиновник. Ви нам монополізуєте час і розповідаєте те, що вам здається правильним. Хоча насправді у нас величезна кількість посад. І балотуйтеся до районної управи, балотуйтеся до міської. Не замість того, щоб телефонувати в ефір, робіть щось, щоб змінити політику. От моя вам порада. Це просто насправді. Тоді не доведеться так, я б сказав, драматично розповідати про події у власній країні. Ну, мені здається, що ініціатива є найважливішою для громадян. Я не знаю, наскільки ви як соціологи погодитеся з такою точкою зору. Іду телефонувати в ефір, це теж форма громадянської активності. До речі, звісно, не кожен зателефонує. Да, не так. Кожен набереться завзяття. Тому, але це дійсно це перший крок. Бути просто активним вербально, на вербальному рівні це одне, а стати активним політичним. Вербальна активність це журналістика. А це журналістика. Це наша це професія журналістика чи гуманітарія. А дійсно, чому я кажу, що політика це дуже серйозна справа, і треба й туди йти з повною відповідальністю самому. Це дуже важко. В що можуть, пане Михайло, викристалізовуватися ось ці, я б сказав, настрої, які все ж таки виглядають, що суспільство воно не те, що розбалансоване, але воно дуже фрагментоване, судячи з його симпатії, антипатії. Ну, знаєте, от соціологічні дослідження перед Революцією Гідності у грудні 2014 року показували, що нібито немає високого рівня готовності до участі в акціях протесту. Взагалі, з допомогою соціологічних досліджень дуже важко передбачити їх виникнення подібних акцій. Але от загальне відчуття показує, що все-таки рівень потенційної готовності до згуртованих дій у нашому суспільстві досить високий. І тому, от саме тому я вважаю, що владі дуже небезпечно не реагувати на настрої суспільства, і я думаю, що влада врешті це усвідомлює. Вони намагаються балансувати між я маю на увазі представники політичної еліти, між власними політичними і економічними інтересами і настроями суспільства. Як це їм буде вдаватися в майбутньому, невідомо. А от я б не погодився з паном Михайлом. Наші дослідження вже починаючи з 12 року показували, що суттєво зростають протестні настрої. Індекс дестабілізаційності, який ми вимірюємо в моніторингу, і суцелий суттєво зріс, і найвищого рівня він досяг саме у 13-му році. До речі, а таких було три пика. Україна без Кучми, перший Майдан і напередодні Євромайдану. Але потім був суттєвий спад. Але от вже в 15-му році він почав зростати. Ми будемо вимірювати тільки у червні наступний показник. Не знаю, він 15-го року вже почав наближатися до пікового значення. Мене ще зацікавило, до речі, у словах слухачки, те, що вона говорила про те, що от мало місць у владі. І це теж така певний зріз свідомості суспільства, коли людям здається, що в цій владі медом намазано. Я вже не кажу про те, що це єдина можливість щось змінити, це буде бути у владі. Але люди, ви знаєте, це завжди запитують, будь-яка людина, яка там відбулася в своїй професії, вона завжди стикається з питанням своїх співвітчизників, чому вона не йде в депутати чи міністри. Хоча в інших країнах, в цивілізованому світі, бути там, мовно кажучи, науковцем, чи журналістом, чи, я не знаю, там, підприємцем із реальною кар'єрою, набагато більш важливо з точки зору впливу на події, ніж бути якимсь там депутатом, яких 90% ніхто не знає, як їх звуть, і вони ніхто, в принципі, змінюються у відповідності до кон'юнктури. А в Україні не так. В Україні депутати той, хто схопив Бога за бороду. Ну, бачу, я теж би якось би не погодився. Депутати вирішують. Так, це дійсно, іноді їх не бачать.
Але вирішують, яка буде держава, якими законами будемо керуватися. Звичайно, тільки вони нормальні зможуть ці. Да, але вони вирішують, конкретно голосують, беруть на себе відповідальність. Ви знаєте, мені здається, якщо ми повернемося до відповідальності, все ж таки ще не вистачає розуміння, що якщо хочеш, щоб на себе брав відповідальність той, хто тебе не задовольняє, бери сам на себе. От тут є така проблема. Це дуже важко, вирішальний момент. Яким чином можна говорити про те, що повернення довіри до інституції є задачею самої держави? Як повернути довіру до цих інституцій? Перейменування в нове, воно теж небагато що вирішує. Крім того, люди здатні розчаровуватися, пане Михайло, в новому, теж, коли воно стає старим. Я думаю, що для цього потрібно змінюватися. Це як принцип велосипеда. Велосипед стабільний тільки тоді, коли він їде. Тобто, якщо нічого не робити, звичайно, нічого не зміниться. І для цього потрібно, мабуть, саме головне, що для цього потрібно, це політична воля. Створення різних механізмів, інституцій, воно нічого не змінить, коли не буде політичної волі. І це значною мірою ця політична воля з'являється, і коли з'являється тиск знизу, тобто тиск суспільства для того, щоб владні інститути змінювалися. Я не вірю в те, що всередині владних інститутів є якісь люди, чи механізми, чи сили, які здатні самі по собі змінювати ці інститути. Тому що бюрократія, вона це така сила, яку подолати зсередини дуже важко. Її змінити може тільки зовні, саме під тиском суспільства. Послухаємо ще слухача. Будь ласка. Добрий день, шановні. Доброго радіо. Дня. Валентина, місто Київ. Я відносно голосування, ви знаєте, я вже давно народилася в Києві, і кожен раз, коли голосувала, завжди ходила на вибори. І річ у тім, що останні роки, оце ми переживаємо, що це не дуже відповідає нашим прагненням. Я слідкую, як усі жінки, дуже уважно. Були нечесні вибори, і ми тільки маємо надію, що не буде Охандовської цієї бригади. А ви кажете, наш вибор. Це не наш був вибор. Не був один тур. Це нечесно було. І ви знаєте те про це. Ні, я не знаю цього, тому що всі... Ні, я цього не знаю, тому що всі міжнародні спостерігачі визнали, що останні вибори президента України були чесними. Про те, що вони були нечесними, говорили тільки там в Росії десь. Ну ви це повторюєте, це і ваше право. Їх просили ходити по хатах. Оце таке було. Це нечесно, це не гарно. Кого ми просили ходити по хатах? У нас справжні будуть вибори. Тоді будемо бачити. Я знову хочу сказати, що якщо результат виборів вас не задовольняє, це автоматично не означає їхньої нечесності. Це ж дуже, дуже небезпечно, мені здається, коли люди оголошують нечесним те, що їм не подобається. А не те, що сфальсифіковано, а те, що їм не подобається. І водночас готові визнати чесними сфальсифіковані вибори, коли вони задовільні їхнім результатом. Це так. Це у нас так відбувається, я перепрошую, з 2004 року, коли виборці Віктора Януковича готові. Так, обрали батю, і чудово. А як це? Тут проблема це наша, що ми ще чимось на деякі африканські держави схожі. Там теж. Там не одне плем'я висуває одного кандидата, а інше друге. І коли перемагає не твій, то це вже обов'язково сфальсифіковані. Це відмовлятися треба від традиційного підходу до трайбалістського. Це да, африканський термін. Трайбалізм у нас ще такий, він можливо умовний, але так і є. Все-таки були екзит-поли, причому їх було дуже багато, і які фінансувалися різними політичними силами. Вони співпали. Все-таки це дозволяє говорити, що офіційні результати відповідали більш-менш реальності. Ми навіть не про це говоримо. Так. Просто закликаємо людей приймати і свій вибір, вибір більшості як такий. І, звичайно, боротися з тим, що вибори ніколи в нашій країні не фальсифікувалися. Подякую Михайлу Міщенку і Євгену Головах за участь в програмі «Ваша свобода», яку провів для вас сьогодні Віталій Портуков. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.